Десантники 25-ї бригади за допомогою ось таких ударних пташок знищують ворожі цілі. Євген управляє безпілотниками за допомогою спеціальних окулярів. Робота з таким типом дронів потребує високої кваліфікації керування цими дронами, так як ми повністю контролюємо його рухи, на відміну від, наприклад, загальнопоширених DJI Mavic 3, де дрон має самостійно, стабілізує себе, наприклад, має GPS, може там повертатись по GPS. Ось, а в FPV-дронах ми повністю беремо на себе управління і набагато краще їх відчуваємо в русі. Дрон передає відео з камери в реальному часі. Втім, керувати ним не так уже просто, як здається на перший погляд. Потрібно пройти спеціальну підготовку. Для управління СВІ-дронами необхідне навчання. Спочатку боєць має пройти поетапний курс підготовки, опанувати симулятори, скласти іспит і аж тоді розпочати навчання на полігоні. Зазвичай така підготовка займає близько місяця. Бійці підрозділу наносять одиничні, проте нищівні удари по техніці, бліндажах і позиціях орків. Ось цей дрон багаторазовий, оснащений системою скиду, може принести окупантам кілька снарядів поспіль. Яка дальність польоту такого дрону? Все залежить від місцевості, плюс від антен. Якщо є вікно і нема ребу, то, в принципі, відстань може бути доволі таки більшою. Тобто 8 км, можна спробувати залетіти на 10-11. Тобто все це місцевість, реби і погодні умови. Під час попереднього бойового виліту завдяки точному розрахунку нашим бійцям вдалося знищити опорний пункт противника. Щонайменше 6 загарбників поранені. Наші захисники обіцяють, якщо окупанти повернуться на поле бою знову, відправлять їх уже не до шпиталю, а до пекла. Даяна Левченко, Михайло Манилюк, Олена Гаврилюк. Подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.